сьогодні у програмі. Широко обговорюваний цього року запуск спеціального дорожнього фонду виявився не більш ніж фейком. Голова парламентського транспортного комітету Ярослав Дубневич заявив, що подія переноситься щонайменше на рік. Отже, за що будуватиме дороги 2017-го? Залізничники відзначили чергове професійне свято. Підстав для радощів додав прем'єр-міністр, який пообіцяв наступного року завантажити профільні підприємства значним обсягом роботи. Віталій Кличко з'їздив до Німеччини, але не за черговою перемогою на боксерському рингу. Там столичний голова обговорював можливі варіанти добудови Подільсько-Воскресенського мосту. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Черговий фінансовий скандал у Міністерстві інфраструктури розслідує Служба безпеки України. Силовики акцентували увагу на відсутності належного контролю за використанням коштів, що виділяються на фінансування днопоглиблювальних робіт на морських шляхах України. У транспортному відомстві намагаються традиційно перекласти провини на попередників. Але зась, нині мова йде про діяльність 2015-16 років, коли нинішній очільник відомства Володимир Омелян перебував на керівних посадах Мінінфраструктури. В СБУ закидають, що в конкурсних торгах з визначення виконавця днопоглиблювальних робіт за державні кошти перемогу здобували компанії, які не спеціалізуються в цій сфері. Роботи виконувались субпідрядними організаціями, в тому числі і іноземними. Переплата таким чином становила 200, а в деяких випадках і всі 400%. Наразі в Мінінфраструктури проведено нараду з розгляду цього питання. Заступник міністра Юрій Лавренюк взяв під козирок, пообіцявши докласти максимальних зусиль для усунення умов розтрати та привласнення держкоштів. Також пан заступник наголосив, що всі особи, які були залучені до корупційних схем при проведенні днопоглиблювальних робіт, мають понести відповідальність перед законом. Гарні, які ж гарні слова вивчили ледь не усі чиновники Мінінфраструктури. Щоправда, поки що жодного можновладця, який нагрів країну на мільйони, не посаджено за грати. А подібна безкарність, як на мене, є головною перепоною у подоланні корупції. Адже якщо можна відкупитися, то чому ж не порушувати і не красти? Логіка чиновників проста. Ось і дорожньому будівництву на наступний рік, здається, покладено край. Міністерство фінансів та транспортний комітет Верховної Ради домовилися перенести запуск дорожнього фонду з 2017 на 2018 рік. Про це повідомив голова транспортного комітету парламенту Ярослав Дубневич, який ще місяць тому так красиво говорив про панацею від усіх бід дорожників при появі подібного джерела фінансування. Нам дуже важливо прийняти завтра, зібрати голос, 200, як мінімум 226 голосів і прийняти важливі законопроекти щодо створення спеціального дорожнього фонду в першому читанні, швидко допрацювати ці законопроекти і опрацювати поправки до цих законопроектів між першим і другим читанням і прийняти в другому читанні та в цілому вже на цій осінній сесії, що дасть можливість 1 січня 2017 року запрацювати спеціальному дорожньому фонду. Дорогам, ремонтованим дорогам і дорожньому фонду буде. Ось вам наочна демонстрація нинішніх керівників-реформаторів транспортної галузі. Дорожній фонд мав стати локомотивом фінансування ремонту та будівництва українських автошляхів. Однак чиновники та депутати зійшлися у своїх власних поглядах. Для початку, мовляв, треба провести реформування Укравтодору. На це і витратять 2017 рік. А дорожній фонд нехай знову почекає. Хоча про нього увесь поточний рік ледь не хором співали усі високопосадовці країни. В
Втім, перенесення запуску дорожнього фонду не означає зменшення фінансового тиску на перевіз. Нещодавно прийнятий на роботу польський очільник «Укравтодору» взявся одразу за пошук фінансування своєї нової контори і пропонує його взяти з водіїв. Славомір Новак заявив, що за проїзд вантажівок треба буде платити. Наразі ж плата здійснюється лише у випадках перевищення габаритно-вагових нормативів. Але тепер кажуть, що необхідно вести контроль за платою за проїзд на дорогах загального користування великовантажного транспорту. І це, наголошую ЗайВРС, стосується неможливих нових концесійних доріг, а нині існуючих, за які і так сплачує держава, тобто ми, її громадяни, а отже, зокрема, і водії важковаговиків. А ось в іншого поляка, який очолює ще одного українського гіганта «Укрзалізницю», триває конфлікт із міністром інфраструктури. Втім, Войцеху Бальчину простіше, адже він здобув підтримку від начальника Володимира Омеляна, прем'єр-міністра Гройсмана. Власне, про це глава уряду заявив у переддень професійного свята залізничників під час відвідин Дарницького вагоноремонтного заводу. Пан Гройсман наголосив, що «Укрзалізниця» є потенційним мільярдером, але за роки нечесного управління отримала купу проблем. Тож викорінення системи, що породжувала корупцію на підприємстві, дозволить вивести його з багаторічної кризи та відновити славу української залізниці. Треба знищувати не одну мафію або іншу, треба знищувати систему, яка породжує мафію. І наше завдання – закупівлі Прозора, зміна системи закупівель пального і так далі, і так далі. Автоматичний розподіл вагонів в країні – це все те, що дає можливості знищити підстави для корупції. І таким чином наше завдання і моє завдання – щоб підтримати створення такої системи, яка би знищила будь-яку мафію, будь-яку корупцію, а дала можливість прекрасному підприємству стати справжнім мільярдером. І от все те, що крали, хай краще віддадуть людям заробітну плату. Все те, що крали, хай будемо реінвестувати, не дамо вкрасти, будемо реінвестувати в нові вагони. Прем'єр-міністр підкреслив, що сьогодні планом менеджменту ПАТ «Укрзалізниця» передбачено низку заходів з модернізації підприємства. Зокрема, на Дарницькому вагоноремонтному заводі цього року буде побудовано близько 100 нових вагонів, наступного не менше 800, та близько 2000 вагонів буде відремонтовано. У цьому контексті голова уряду зауважив, що українські вагони є конкурентними за кордоном та коштують вдвічі дешевше. За словами Гройсмана, багато корупційних схем вже зруйновано, але це питання постійної боротьби. Стара система в «Укрзалізниці» бореться за те, аби відновитися, але уряд цього не допустить, наголосив прем'єр-міністр. Транспортна прем'єрська інспекція не обмежилась відвіданими вагоноремонтного заводу. Завітав Володимир Гройсман із перевіркою і до тролейбусного депо номер 1 у столиці, де разом із громадським транспортом ознайомився із сучасними зразками снігоприбиральної техніки, що вийде на вулиці Києва цієї зими. Як відзначив столичний міський голова Віталій Кличко, місто ретельно підготувалось до утримання доріг взимку. Зокрема, комунальники заготували понад 20 тисяч тонн солі і 46 тисяч тонн піску. За його словами, зараз вже готові 380 автівок для роботи у місті. Частину техніки закуплено, частину отримано як подарунок від німецького уряду. Віталій Кличко також зауважив, що з цього року столиця закупила 10 багатофункціональних машин. Він запевнив, що Київ готовий до будь-яких несподіванок і зможе подолати складнощі, які виникатимуть із снігом. От кожного року чую подібні заяви, але жодної зими не минуло без обговорення із колегами, що для комунальників зима у січні прийшла несподівано.
Цікавими виявилось і оглядане Кличком та Гройсманом профільних машин тролейбусного ремонтно-експлуатаційного депо номер 1, парк якого поповнився 10 новими тролейбусами українського виробництва. Це тролейбуси Богдан Т-901. У ході бесіди з прем'єр-міністром керівництво Києва відзначило, що можливості для фінансування транспортної інфраструктури міста у результаті фінансової децентралізації зросли. Зокрема, наголошували, що порівняно з 2014-м наповнення столичної скарбниці збільшились у 6. Гарні заяви. Виникає просто одне цілком логічне запитання. Чому тоді постійно зростають ціни та тарифи? Ну то таке. В рамках угоди Європейського банку реконструкції та розвитку Києву було надано період з 2008 по 2015 роки 170 тролейбусів. В 2016-му ще 10 одиниць громадського транспорту. Багато киян сьогодні не задоволені рівнем забезпечення транспорту, бо є інтервали руху, година, дві, там, і це є величезна проблема. Тому виклик головний, щоб була достатня кількість трамваїв, тролейбусів, автобусів, не тільки в Києві, а в кожному місті, для того, щоб якісно надавати послуги транспортні для людей. Людина має спокійно вийти запланований час своєї квартири або будинку і потрапити в прогнозований час з підвищеним комфортом в то місце, де вона працює, або дитина навчається і так далі, або по іншим справам. Тому питання транспортного забезпечення є дуже важливе. Нові тролейбуси є низькопідлоговими. Для водія більш ретельно опрацьована оглядова зона, котра доповнена камерами для контролю ситуації у салоні. Зазначу, що загалом перше столичне депо налічує 111 тролейбусів, 90 з яких щодня виходять на маршрути. Між іншим, столичний голова відвідав країну своєї спортивної слави. Але говорив він тут про свої поточні, тобто мерські справи. У Берліні він опікувався подальшими кроками та співпрацею з німецькою стороною у втіленні проєкту з добудови Подільсько-Воскресенського мосту. Зокрема, відбулася зустріч з міністром транспорту та цифрової інфраструктури Німеччини Олександром Добринтом. Мер Києва ще раз наголосив на важливості для української столиці добудови та запуску в експлуатацію такого інфраструктурного об'єкту, як Подільсько-Воскресенський міст. Для німців, для того, щоб всі процеси відбувалися, щоб зміни відбувалися в Україні, і в цьому напрямку вони готові допомогти і особисто, що стосується розвитку транспортної інфраструктури не тільки країни, а також і столиці міста Києва. Власне, під час цієї зустрічі Кличко і отримав від міністра вже згаданий сьогодні подарунок у вигляді 15 снігоприбиральних машин. Основні ж перемовини щодо мосту були проведені із держсекретарем міністерства Райнером Бомбою. Раніше мер Києва домовився з німецькою стороною про виділення 200 тисяч євро на здійснення фінансової та технічної експертизи Подільсько-Воскресенського мосту, в якій візьмуть участь німецькі фахівці. Триває скандал з «Украерорухом». Мінськ оприлюднив аудіозапис діалогу, який стався 21 жовтня між екіпажем літака «Белавія» та українськими диспетчерами. Погрози підняти у небо військову авіацію з боку українських служб стали причиною чи не міждержавної суперечки. Мінськ обурений погрозами і вимагає компенсацій. Від України відповідає Служба безпеки. Мовляв, літак дійсно попросили повернутися назад до летовища, однак погрози то вже була ініціатива. Диспетчера. Білай 840, Київ, радар. Слухай. Білай 840. Поступило указание, вам надо необходимо вернуться на аэродром вылета Жуляны. За невыполнение будет поднята боевая авиация на перехват. А что случилось такое? В эфир не могу передать, Билай 845. 840. По прибытию все узнаете. Ця
Ця ситуація навряд чи покращить імідж України в очах європейських лоукостерів, прихід яких посеред літа анонсував міністр Омелян, коли він запевнив, що в Україну в 2017 році зайде Ryanair. Тоді мова йшла про відкриття 20 нових рейсів із 5 міст – Києва, Львова, Харкова, Запоріжжя, Івано-Франківська. Раніше гендиректор міжнародного аеропорту Львов Тетяна Романовська повідомила, що Ryanair планує розпочати польоти з Львова у 2017 році. Крім того, озвучувались плани про повноцінне повернення в українське небо компанії Wizz Air. Декларують свій намір і американські компанії. Про неминучі та такі довгоочікувані зміни у вітчизняному авіапросторі свідчить інформація, яку оприлюднила прес-служба найбільшого повітряного перевізника України МАУ. Згідно до неї, від наступного року компанія поповнить свій флот та, головне, поверне стратегію розвитку та цінову політику у бік низькобюджетного перевізника. Як це виглядатиме в українському виконанні, подивимось. Але сподіваюсь, що хоча б за свій вкрай поганий сервіс, МАУ тепер проситиме адекватний тариф.